Дострокові парламентні вибори завершились. Вже, по суті, зрозуміло, хто проходить до парламенту. Вже, по суті, зрозуміло, у кого скільки місць. Утім, залишається трошечки незрозумілою та ситуація, і залишається сподівання на те, що це те, що ми бачимо, реально склад людей, які прийшли руйнувати цю всю корупційну систему, чи, можливо, це просто оновлений склад КВН під парламентським куполом на новій сцені, щоправда, вже політичній. Чи правда це? І чого нам взагалі очікувати? Ми про це сьогодні поговоримо впродовж наступної години із Яніною Соколовою. Яніна Соколова – журналістка, телеведуча, авторка ютуб-проекту «Вечір з Яніною Соколовою». Бандерівка, хохлушка і інформаційна терористка в очах русських братів. Подейкують, що вона ефективніша за Міністерство інформаційної політики та дресирувальниця Ольги Скабєєвої. Слушайте, тут новые подробности, я плевалась. Що з цього правда? Дізнаєтесь саме зараз на телеканалі АТР. І вітаю усіх, хто долучився до телеканалу АТР. Я готовий вітати вже Яніну Соколову у цій студії. Я вас вітаю. Привіт. Дякую, що прийшли до нас. Дякую, що запросили. Ми трошки так формат оновлюємо взагалі цього прайму. І взагалі хочемо також долучати ще більше наших глядачів, наших слухачів, тому що цей ефір потім транслюватиметься в ефірі Радіо Майдан. Ну а ви можете без проблем ось по цим номерам, які бачите зараз на екрані внизу, подзвонити, поставити своє запитання, ну а можливо просто подискутувати разом із нами. Отже, пані Яніно, ми будемо обговорювати сьогодні всі теми. Олеже, я не проти. Я не те, що не проти, я тільки за. Отже, дивіться, тут настільки багато тем, що я трошки це розділив, і ми почнемо ось з чого. Які саме нові зірки із шоу-бізу, телебачення, КВН, «Мама хохотала» і так далі проходять до парламенту? Ми підготували графіку, давайте трошечки подивимось і одразу переходимо до дискусії. Стане депутатом Святослав Вакарчук, рок-музикант, лідер гурту «Океанельзи». Проходить Олександр Скічко, шоумен і телеведучий. Роман Грищук, телеведучий гумористичної програми «Мама хохотала», теж буде нардепом. З'явиться і перший темношкірий депутат Жан Беленюк, борець греко-римського стилю, чемпіон світу, срібний призер Олімпійських ігор. Заходить до парламенту Микола Тищенко, ресторатор і телеведучий програми «Ревізор». Стане депутатом Ольга Саладуха, легкоатлетка, чемпіонка світу, бронзова призерка Олімпійських ігор. Отже, пані Яніно, мене, чесно кажучи, я не хочу зараз робити якісь висновки, вказати зрада, перемога і так далі. Зрозуміло. Тому що ще, перше, зарано, ще цей новий склад парламенту ще не дійшов, тому що голоси тільки там, я, здається, перед ефіром дивився, 0,3% лишилося до всього підрахунку, тому офіційно ще депутатів не обрано, але так більш-менш вже зрозуміло. Це новаторство взагалі таке, що до парламенту входять люди, які взагалі навіть поруч не стояли з політикою. Але, знаєте, я особисто бачаю цьому і плюси, і мінуси. Мінуси чому? Тому що ці люди, культурно так кажучи, просто не знають, що його робити і куди тицять. А позитивний ключ від того те, що все ж таки це нові люди, і, можливо, реально вони зі сторони на це споглядали, і реально є надія, що все ж таки щось стане краще. А ти скажи мені, Олеже, на кого саме в тебе є надія? На Жана Беленюка? На Олександра Скічко? На Романа Грищука, На Романа Грищука, можливо, який нам дав вчора коментар телеканалу АТР, який на питання, яким вашим першим законопроектом буде перший день там і взагалі перша робоча зміна, можна так сказати, який буде ваш законопроект, на що він сказав: я же слуга народу. То, що мені скажуть, то я і буду робити. Добре, а яким чином ви будете підтримувати кримських татар? Почему мне такие неудобные вопросы задаете? Я же буду в парламенті слышать общественность. У мене складається інколи враження, що це, я не буду всіх казати, звісно. Просто ми маємо факт, до речі, наші режисери мають. Да? Давайте подивимось, як саме цей діалог відбувався, і потім повернемось до студії. Поки ми не маємо конкретних рецептів, від вас побачимо в майбутньому, сподіваємося. Знову ж таки, якщо в когось є конкретні рецепти, і ви знаєте, як це зробити. Ні, ви ж депутат майбутній. Повністю до зв'язку. Пані Альвіна, депутат – це представник народу.
який допомагає народу. Який допомагає втіленню ідеї народу. Тому якщо в когось є ідеї, які можуть через мене, як депутат, як інструмент втілитися, я з радістю прийму. Це крута відповідь, але для громадського діяча, який, ну, я так само можу сказати, що я буду робити все для того, аби було все краще. Як? Буду робити. От, в принципі, така розмова, ну, це смішки, знаєте, як казав мій підполковник Сміхуйочки, але все ж таки, ну, маємо серйозну справу, це ж політика. І навіть зараз, коли заходять люди, ну, банально там підготуватися. Перший законопроект – це банальне питання, яке ставлять всі журналісти до кожного депутата. Це банальщина. Утім, от мали вже одну розмову, потім ще впродовж ефірів будемо витягати інших нових слуг народу. І сподіватися будемо, що все ж таки будуть відповіді якісь такі от більш поточні. Але як це розуміти реально? Невже реально от таким от накопом брали усіх людей, хто хоче стати депутатом? Ну, дивись, по-перше, те, що ми зараз спостерігаємо у вигляді нових облич, от, зокрема, тих, що ми бачили кілька секунд тому, це такий зухвалий варіант Анастасії Приходько. Якщо, друзі, ви пам'ятаєте інтерв'ю, яке було у мене в «Рандеву», де вона розповідала про криві дула, про Юлю Умну, і вона не має жодних взагалі навіть міркувань про те, що вона буде робити в Раді інституційно. Тобто я думаю, що вона не розуміє системності існування там, а по-друге, вона не має конкретних кроків, з якими вона туди йде. Чому вона туди йде? Ну, от я думаю, те саме можна спитати всіх, кого ми щойно з тобою назвали, і ще багатьох, тому що більше ніж 250 місць в парламенті буде мати партія «Слуга народу». Левова частка цих людей, на жаль, для українців не знайомі з будь-яких сторін, які стосуються керуванням державою, керуванням, не знаю, навіть підприємствами, бізнесом, ну, то всім тим, щоб забезпечило їм системність в думках і розуміння взагалі функціонування механізму, не знаю, я мовчу про складання законів. Тому деградація, яка спіткала українське суспільство останні роки, це, знаєш, така дуже мішана історія, міксована всього негативного, що ми увібрали в себе, живучи в Радянському Союзі. Тобто, незважаючи на всю утопічні ситуації, я впевнена, що це буде остання наша помилка. Я впевнена, що вже на наступних виборах буде українець голосувати кардинально інакше. Принаймні, історія свідчить, що європейські країни, в яких відбувалося щось схоже, мали такі останні коло очищення. Але це, що сумно, що це останнє коло очищення буде найрадикальнішим. І я не хочу зараз всіх лякати, але я впевнена, що нас чекають не дуже оптимістичні часи. І я буквально вчора спілкувалася із друзями, які мають дуже яскраву проукраїнську позицію з культурного сектору, які говорили, слухай, ну доведеться нам наново обнуляти ту історію національної ідентичності, яка була, і нині вже готуватися до яскравого супротиву всьому, що може змінитися, зокрема, починаючи з мовного закону, тому що декомунізацію дуже важко змінити, її можуть локально, хіба що там, як синдром Кернеса з Жуковим, хіба що локально можуть в якихось містах Південного Сходу щось там змінити, але декомунізацію масово вже не змінити. Але от багато інших речей, зокрема, там мовний закон, ряд реформ, які були здійснені, все це за умови такої монополізації влади, свого прем'єра, більшість в парламенті, безумовно, все це буде змінюватись. І я впевнена, що ті українці, які голосували за «Слугу народу», ще не раз будуть кусати лікті, але, на жаль, буде пізно. Єдине, знаєш, що мені сумно у зв'язку із тим, що я не впевнена, що ті, хто на шляху до цього очищення і зцілення від цих думок, які туманом спричинили те, що спричинили, що вони визнають це і підуть разом з іншими захищати свої інтереси. Я зараз не кажу про якісь загальні речі, я кажу виключно про свої інтереси. Тому скоро вони зрозуміють, що ціна на газ, на паливо не зміниться. Холодну воду вже будуть. Холодну воду, підвищення ціни. Ми дізналися, 15% ми дізналися про це вчора. Сьогодні вже заява від Разумкова і команди «Слуги народу» про відсутність 4 тисяч, що там, євро чи доларів було зарплати для вчителів. Тобто все отак от розвіюється, і на
Натомість, замість цього розвіяння компенсаторним механізмом, окрім сварок Зеленського з депутатами райради в стилі там Олександра Лукашенка, нічого системного ми не побачили. Сьогодні дзвінок Трампу, розмова з Трампом. Окей, це лише дзвінок і підготовка до якоїсь зустрічі. Чим вона закінчиться, ми не знаємо, але ми маємо сумні вже новини, зокрема з зустрічі з Меркель, зустрічі з Макроном і асамблея і багато інших речей. Тут, знаєте, тут в мене навіть більше питання не до партії «Слуга народу», не до Володимира Зеленського, як новообраного президента, а тут в мене навіть більше питань до людей, виборців. до виборців. Тому що вони пішли на вибори. Про 13% фріків ми ще трошки пізніше поговоримо, які віддали свій голос за Путіна. Але менше з тим, як мені зрозуміти, я точніше не розумію тих людей, які прийшли на вибори, коли брали мажоритарний бюлетень і голосували не за прізвища, а голосували за, в лапках, «Слуга народу». Так вони там нікого не знають, Олеже. В тому то і справа. В цьому суть. Вони нікого не знають. Взагалі, вся утопічна ситуація, яку ми маємо зараз, вона, і в тому числі ЗМІ, до речі, в цьому винні, вона пов'язана виключно з нерозумінням українців, левової частки, того, як слід взагалі підходити до системи виборів. Як я спостерігала, я на Печерську голосувала, я спостерігала, як голосують інші мої земляки і ті, хто живуть поруч зі мною в будинках. Значить, вони дивилися на списки і казали, ой, так а хто ж там у нас є? І коли вони не розуміли, не аналізували їх, не сканували обличчя для них знайомі, вони розуміли, що який принцип? Туди за «Слугу народу». Якщо вони голосували за «Слугу народу» не по мажоритарці, а власне щодо потрапляння в Раду. Тому таким чином, я думаю, вчинила левова частка українців. Вони навіть не знають, хто це. Вони не знають, хто це слюсар. Вони не знають... Весільний фотограф, вже Весільний фотограф в Запорізькій області. Це феєрія. Там вчителька молодших класів, при всій повазі до цієї професії, та теж, левова частка. А у нас є дзвінок від нашого слухача-глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Мене звати Мирослав, я із міста Суми, і у мене запитання до Яніни. Таке цікаве запитання. Так. Дивлячись на сучасний стан в нашій Україні, у мене до вас питання. Чи можна буде вас, Яніно, в найближчі 5 років на виборах у парламент бачити у списку серед депутатів? Дякую за запитання. Я буквально 5 хвилин тому його обговорювала з генпродюсером АТР. Він мене спитав, чого ж ти не пішла, Ленор Ислямов. Я вам відверто скажу, я на даний момент не розуміла перед тим, як власне почалася вся ця передвиборча суєта, хто з політичних сил є для мене найоптимальнішим варіантом. Безумовно, є кілька проукраїнських сил, а в цілому 10 партій запропонували мені місце в списках. 10, ви щоб ви розуміли, та від треш якихось партій, які так і не заявили про себе, напевно, думали, Соколова погодиться, можливо, підемо. До там провідних партій, які нині в парламенті. Аби приходити в Раду, щоб просто сидіти на оксамитових кріслах і мати корочку, і влаштовувати там супротив одинокий, одиночний пікет. Я не бачу в цьому сенсу. Іти зі своєю політичною силою, я ще до цього не готова. Я досить виважено і з розумом підходжу до цієї відповідальної роботи. Що можу сказати? Хіба що за 5 років я зможу заявити про те, що я йду на парламентські вибори, але перед тим має передавати масштабна робота по пошуку команди і по тому, щоб створити програму, яка би максимально висвітлювала, що ми хочемо в цій Раді змінити. А просто йти в списку заодно – ні. Мені це не цікаво просто. Тим більше, що в мене є дуже багато речей, які я ще не доробила, друзі. Ви ж слідкуйте за проектами, які я роблю. Я впевнена, що є розуміння того, що вони важливі. Там і проект антипропаганди «Вечір», і «Рандеву», і зараз ми запускаємо «Яніна фільм». Я хочу все це довести до кінця. А сидіти на 2 стільцях, сьогодні співати в Палаці спорту, а завтра зранку сидіти в Раді або не сидіти в Раді. Зараз перевіримо, як це буде відбуватися. Мені здається, що це нечесно. Ну чому? От я з вами не погоджуюсь. Наприклад, один вже народний депутат, я не буду казати його ім'я прізвище. Так кажи вже. Та ні, не буду. Це згідно, це якщо що, до Борислава Берези, будь ласка, всі питання, це він опублікував цю інформацію. Значить, один народний депутат вже обраний, він мав вести корпоратив, вибачте.
Ну, слухай, така країна. Насправді, щоб не плакати, я сміялась, друзі. Один Ти народний про Скічко. Ну, напевно, Так, мав його на увазі. мажоритарник, друзі, в Черкаській області. Напевно, так. Борислав Береза написав цей пост, і там все до нього йшло. Утім, ми цю інформацію особисто спробуємо до нього додзвонитися, дізнатися, звісно, підтвердження. Утім, менше з тим, Борислав Береза написав, що його знайомий, який замовив на весілля ведучого, скоштував $1000. Зараз передзвонив замовник, менеджер і сказав, що буде вартість $5000. Ага, бачиш. А з чим пов'язано? Ну як же, народний депутат же? Ну, логічно. Тобто, знову ж таки, ніколи Мені страшно спитати, скільки зараз коштує запросити Зеленського. А Олега Вінника? Хоча аграрна Ні, партія ж... Винник, на жаль, пролетів. А от Зеленський, я думаю, що Але цікаво було уявіть, дізнатися. скільки тепер гребе на корпоративах Михайло Поплавський. Ректор, був депутатом, потім знову балотувався, давав концерти. Нащо йому той університет взагалі? Дивіться, знаю. у нас у Фейсбук-трансляція ще також іде. У нас тут питання вже посипалися. І от пишуть нам наші глядачі. Яніно, 28 років мадяри тишком анексували Закарпаття в плані мови та національної ідентичності. І це вихід газети «Карпаталія», де частина Закарпаття у кольорах Угорщини. Це другий фронт війни? Так, це другий фронт війни, і це найнебезпечніша історія, яка може бути Донбасом 2. Я вам відверто скажу, або Кримом 2. Скоріше навіть Кримом, напевно, аніж Донбасом, тому що навряд чи угорці будуть влаштовувати агресивні війни. Вони тихо і, можливо, дуже хитрим способом зроблять так, аби цю територію собі долучити. Так, цього варто боятися. Як Схід, так і Закарпаття. Мені здається, що останні 5 років вкрай мало зроблено для того, щоб ці люди зрозуміли врешті, в якій країні їм жити, з ким їм жити, ким вони є. Так само, як і 13%, які голосували за Медведчука, вони не знають, хто вони є. Олівер Стоун, друзі, випустив фільм. Ну, здогадайтеся з 3 разів про кого, звичайно, про Путіна. І в цьому фільмі є фраза, що вона звучить наступним чином: «Я до Путина, до встречи, с разговора с Путиным даже не подозревал, что есть Украина». Так от, мені кажеться, що ці 13% якраз теж не підозрюють, що є Україна. Щоб зрозуміли це на Закарпатті, на Донбасі і в Криму, має бути наступні роки дуже активна інформаційна політика, яка, на жаль, через недостатню кількість коштів, профінансованих програм Міністерства інформаційної політики в стінах Ради, адже ті, хто сварить Мінстиця, мають розуміти, що Міністерство інформаційної політики отримує кошти, які узгоджені із депутатами, які за ці кошти проголосували або не проголосували. Відповідно, якщо європейці витрачають 5 мільйонів євро на боротьбу з російською пропагандою, спитайте, друзі, скільки витрачає на це Україна. Це просто копійки. Тому я буду дуже рада, якщо, окрім такого проекту, як «Вечір» російськомовного із різною формою впливу на глядача, так як робимо це іронічна форма, можуть бути ще багато різних форм, буде створений контент, а інтернет там є, який допоможе цим людям зрозуміти, що їх вводять в оману. Так само і на Закарпатті. От ви вже згадали за це, а от «Слуга народу» то зрозуміло. Їх, знаєте, тут можна лише припускати, тому що там тамада, весільний фотограф і так далі, але вони ще нічого не зробили, Так. До них ще таке. Абсолютно. Ну, 50 на 50. А от справжнє питання і справжня проблема, я гадаю, ви класний пост написали, що, правда, я його далі не знайшов, про 13% фріків, незрозумілих людей, які, живучи в Україні, проголосували за Путіна. Пардон, Медведчука. Як в слові хліб, зробив 4 помилки, вийшла піва. Да? Що, ну, по суті, одне й те саме. От для мене незрозуміло, що людям ще треба довести: обстріл Маріуполя, анексія Криму. 13 тисяч загиблих. 13 тисяч загиблих, вирваний хребет у Рішата Аметова, кримського татарина, Едема Бекірова, який нині просто його катують, банально катують. І так далі, і так далі, і так далі. Продовжувати ще дуже-дуже багато, безліч взагалі цих історій, на жаль, не міфічних, на жаль, історій, які на схід від нас на 700 кілометрів, на південь 800.
окупована територія, щоденні обстріли, навіть попри те, що, здається, в суботу домовились так пафосно і гучно про перемир'я безстрокове і так далі. 2 загиблих вже у понеділок було. Режим тиші у нас був з 8 березня, і за цей час, друзі, з 8 березня режим тиші подарував нам ось такі цифри: 47 загиблих українських військових і близько 300 поранених. Ось такий у нас режим тиші. Довіряти росіянам – це себе не поважати. Я не вірю жодному слову, жодного російського чиновника, офіцера, не знаю, будь-кого, хто займається обміном полонених в рамках Мінських угод. Я не знаходжу реальних шансів вийти з цієї ситуації, окрім санкцій. Немає можливості перемогти Росію якимись домовленостями, обіграти її, не знаю, знайти компроміс з цим ворогом. Немає їх. І коли українська влада до цього дійде, а мені здається, що Зеленський ще не до кінця до цього дійшов, тоді ми будемо бачити результати. Там розмова з Трампом, після неї ще з'явилася інформація, що наступного тижня комітет Сенату США буде розглядати питання щодо санкцій до Європи з приводу Північного потоку. Так само вони розглядатимуть санкції проти Росії, і європейці розглядатимуть санкції. І зараз має бути з боку Зеленського дуже міцна дипломатична зовнішня політика, чим був вкрай сильний Петро Порошенко і в чому є вкрай слабкий Володимир Зеленський. Ну а щодо цих 13%... Для мене це боляче, насправді. Ну, я ж дівчина з Південного Сходу, я народилася і виросла в Запоріжжі, і ментально я дуже чітко розумію, чому так було проголосовано. По-перше, впевненість в тому, по-перше, лева частка людей ніколи не були в Європі там. Вони про Європу знають, ну, що вони знають про Європу? Є Європа. Можливо. Це перше. Максимум, що вони про Європу знають, це тримання в руці шоколадки Баунті. Це у них асоціюється з Європою і з чимось таким смачним, з красивою обкладинкою, але недоступним і не нашим, знаєш. От, плюс індустріальні міста. Я сама з індустріального міста, я народилася в районі, де все було оточено заводами, і люди про одне тільки мріяли. Щастя було тільки в одному, щоб ці заводи працювали, завжди був шмат хліба, бажано з лікарською ковбасою вищого сорту, і щоб діти були здорові, ну і щоб тихо було, мирно. Більше вони нічого не хочуть. Такі слова, як НАТО і ЄС, для них є чимось ефемерним. Тобто це такі, знаєш, коли говорять з точки зору дисперсних систем, от нічого не понятно для багатьох. Так от це для них дисперсна система. Нічого не зрозуміло. Російська мова, яка довгий час була їхньою рідною мовою, тут прийшли якісь бандеровці, як мені в Одесі сказали, на прошлой неділі я їхала з таксистом на зйомку, і він мені, я з ним українською, він зі мною російською, і каже мені, не бачу, а віжу. Я кажу, в сенсі. Ну, неправильно говорите тут в нашому городі. От. Ну і я далі починаю з ними вести якусь полеміку, і він мені заряджає тему, яку я чую з російських ЗМІ. Про те, що, мовляв, фашисти всі ці роки принижували їх і врешті поплатилися за це. Ну, маючи на увазі, напевно, реванш проросійських сил. До чого я хилю? До того, що російські телеканали, Запоріжжя, Донецька, Луганська область, люди бідно живуть, але знаходять 300 гривень, щоб підписатися і дивитися цифрове телебачення, в якому є канали російські. Вони звикли до них. Це для них шлях у світ. Їм приємні ці голоси, ці розмови. Вони вважають, що зближення з росіянами тільки посилить нашу країну, ефемерно вважають, і їхнє життя покращить. Але ж дивина, скільки вже Росія з колін не встає, здається, це вже ще за часів царів було, що Росія встає з колін, але ніяк стати не може. От ви провели таку, от, ну, на мою думку, класну паралель з тим, що у Запоріжжі російські канали знаходять, дивляться. От у мене тут питання щодо інформаційної політики взагалі, тому що днями спілкувався з Дмитром Золотухіним, заступник міністра інформаційної політики. Так, і от він сказав, що а звідки ви взяли, що ми інформаційну війну програли? Треба створити там опитування, ще щось. А я йому відповідаю, Шарій 3%,
це яскравий приклад. Це просто інтернет-проект. Шарій – це яскравий приклад. Навіть не Медведчук, а саме Шарій. Так. А саме 3%. Шарій. І Так. жодної зустрічі, як це пафосно кажуть, ми їздимо по округам, общаємося з нашими виборцями. Вибачте, до сраки це все. Ми інтернет-проект, звичайний інтернет-проект, YouTube, який набирає по 4 мільйони, там 10 мільйонів переглядів, неважливо. Ось і все. Там була така закрита зустріч днями з представниками ЗМІ і з адміністрацією президента. І от вони сказали, що блогерство, Министерство информационной политики, Нацрад даже не рассматривает как блогерство, то есть они вообще не поддерживаются. Тут я трошечки, можливо, погоджуюсь, тому що от Шарій він переплюнув. Тут треба погодитись з блогерством, і ми це бачимо по результатам виборів. Це зрозуміло. От в мене тут питання до, взагалі, не міністерства, не Нацради, а просто до інформаційної політики. Де ми втратили? Дивись, значить, проект «Вечір». До речі, якщо ви зараз маєте шматок, можливо, хтось не бачить, ми можемо показати, бо я вже тричі його назвала, а люди не розуміють, про що. А ми його зараз режисерам прямо скажемо. Окей, Олежику, друзі, знайдіть, щоб ми будь ласка, глядачам так, показали. під кінець покажемо фрагмент з програми «Вечір». До речі, у нас вже готовий анонс завтрашньої програми, яку супер. також транслюємо. Будь ласка, Олежику, наш редактор, пошукай, ми за 10 хвилин дамо це в ефір. Да. Проект «Вечір», який з успіхом за 1 місяць, за 1,5 місяці зібрав 100 тисяч підписників, що досить важко для політичного продукту, і отримав срібну кнопку YouTube за місяць без реклами. Я, маючи цей проект «Вечір», як керівник цього проекту, розумію, що нам потрібна і телевізійна історія. Тому що вата, вона то в основному сидить де? В інтернеті. Вона сидить і біля екранів, вона сидить, попиває пиво найдешевше на дивані. Жигулевская. Жигулевская, ругает всю власть, короче, все вообще, все неправильно делают. А ввечері виїжджає Дубинського. Ну, можливо, тобто у кожного своя історія. Так. Але фішка в тому, що лева частка людей, це ті самі глядачі нашого каналу, каналу там Інтер, всіх Медведчуковських, нині 112-го, там ті, що він купив, ЗІК, Ньюзван. От якщо б вони побачили в ефірі якогось, перемикаючи одного із телеканалів «Вечір», і вони підгодилися за різних причин, ми знайшли там інструменти, щоб глядачі дивилися, я впевнена, що потихеньку ментальність би мінялася. Що роблю я? Я зустрічаюся з головами кількох українських телевізійних каналів першими кнопками і показую їм «Вечір». Вони говорять: Яніна, офігезний продукт, але є одне але. Ми не Міністерство інформаційної політики, і нас не цікавить метод антипропаганди на рівні телеканалу. У нас бізнес. А це не надто широка аудиторія, люди не захочуть це дивитися. І так на кожному з цих центральних телеканалів. Ми не Міністерство інформаційної політики. Тобто у нас настав час, коли приватні телеканали, а левова частка перших кнопок – це приватні телеканали, вони не зацікавлені в якійсь позиції. Те саме стосується, те, що ти мене питали про вибори. Так. ЗМІ не веде роботу, навіть не створили сюжет в центральному випуску перед виборами, як слід підбирати собі кандидата на мажоритарці там з огляду на списки. Про це ніхто не говорить. Це цілий пласт журналістських проблем. Саме тому я і не пішла в парламент, тому що мені зараз є чим займатися. І мені здається, для країни буду корисною зараз на даному ключі саме в цьому. Дзвінок від глядача є. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Назар, я з Києва. У мене питання до Яніни. Так. От ще один серед іншого феномен, скажімо, феномен Шарія, його партії. Про кремлівського блогера Шарія. Його зараз отримує партія держфінансування. У нього 2,20%, понад 350 тисяч людей, які за нього віддали голоси. Як ви гадаєте, як так сталося? Чому у партії Кульки такий рейтинг і хто його виборці? Дякую за запитання. Перш за все, з приводу виділення коштів держави, друзі, демократія. Так у нас прописаний закон. Другий момент. З приводу Шарія. Я вважаю, що це величезна помилка минулої влади, що Шарій і ці ресурси не були прикриті. От сьогодні буквально я прочитала інформацію про те, що в Литві були прикриті проросійські ресурси як фактор заподіяння шкоди національній безпеці Литви. Вони були прикриті. Шарій існував. Третій момент. Наскільки мені відомо, Шарія кілька разів в багажнику однієї з машин високопосадовців вивозили звідси під клятвену обіцянку, що він буде сидіти, нарипатися і ніколи сюди не повернеться. Як бачимо, він зухвало вчиняв те, що вчиняв. Хто за нього голосував? Слухайте,
Це якраз та частина, яка яка голосувала за Дубинського і за Медведчука. Дивно, що я порівняла ці два прізвища, але повірте мені, в них дуже багато спільного. Тобто це таке всі пропальщики з ватним нутром, які, в принципі, Шарій той не сильно топить, в нього ж дуже хитра там позиція. Він не сильно проросійський, він типу українець, який проти всіх і проти Росії в тому числі. Да, я бачив, таких шалена кількість. Бачили, напевно, там, коли оце його поплічники, партія, чи я не знаю, і там він зробив такі собі, члени його партії теж блогери. І один з блогерів у прямій трансляції, я дивився, казав: откуда вы вообще взяли, что Шарій пророссийский? Он, наоборот, за Україну. Да, он патріот. Так ось таких дуже багато. Але бачите, як вони перефарбовуються? Розуміють, що вже там... Ні, ти, Олеже, ти знаєш, я його дуже ретельно вивчила, Шарія. Він кілька випусків присвятив мені. Ну, як мені, він просто мене поливав лайном. В принципі, дякуємо за піар. Одразу багато людей прийшли на нашу сторінку. Там лайна трохи налили, але тим самим нам підкрутили перегляди, тому... Монетизація. Монетизація, дуже дякуємо. Але фішка в іншому, в тому, що це дуже хитра позиція. Це, до речі, так само працюють і федеральні ЗМІ Російської Федерації. Ну, от цей так званий телеміст, якщо ти пам'ятаєш трейлер його, ребят, нам нужно поговорити. Ми одні. А потім вони зробили, друзі, програму, все ж таки зробили цей телеміст, де, це був треш, де обговорювали про те, як сало, чеснок, горилка и борщ есть в каждой русской семье. Ведь это же так нас объединяет, у нас одни традиции. Ну, це треш. А з приводу Шарія, хто за нього голосував, я знову ж таки скажу, це армія всіпропальщиків, тих, які проти всіх, вони мало в чому розбираються, як в позитивах, так і негативах, але оця традиція, що ми проти всіх, но ми на коні, і наша партія реально поможе нормальним людям, без деталізації, що і як. Ну, це люди з низькою мізковою активністю, вони в основному ватні, але в нього хитра позиція. Він для того, щоб не бути супротивником Медведчука, який відверто за зближення з Росією, це й не за зближення Росією. Тобто він собі вибрав нішу, яка не за відверте зближення з Росією, але за дружбу, за мир. І всі плохі, нужно всю власть поміняти, і щоб Анатолій був на коні. Сам не гам, і другому не дам. А думайте, як хочете. Пошла, не пошла, ваша справа. Дивіться, ще хотів до телемосту цього додати. Знову ж таки, але ж врешті-решт він не відбувся. Як гадаєте, де щось пішло не так? Ну, не відбувся, маю на увазі такий, як був запланований, що з Києва. Потім, пам'ятаєте, казали про те, що з Києва ведучі поїдуть туди, в Росію. Де сталося не так? Ну, дивіться, офіційна позиція Ньюзвана звучала наступним чином. Чи це ЗІК був? Це, здається, Ньюзван. Це Ньюзван був. Бо вже вони це всі як пиво і Медведчука... хліб. Це вже Медведчука, що складно зрозуміти. Пиво і хліб, я ж і ці перетікають ведучі з каналу на канал, ці ватні. Так от, там прозвучала фраза, що через загрозу життю сімей ведучих, які планували цей телеміст. Тобто 5 років вони нікому не заважали? Абсолютно. Жили, ходили, хліб купували? Я думаю, що це у зв'язку... Ну, це насправді після хвилі обурення, яка відбулася в інтернеті. Ми теж записали відео на YouTube-каналі Яніна Соколова, де я просто звернулася до цих людей і пояснила їм, що так робити не можна. Але не відбувся він... У мене є дві причини. Перша причина, що вони забоялися, що Ньюзвану може просто не бути. А друга причина, я думаю, що це був якийсь хід політичний. Тобто, я думаю, що напередодні виборів вони хотіли ще раз показати, як тут мочать всіх, хто хоче дружби з Росією. Так от ми так зробимо, коли прийдемо в Раду, що мочити вас не будуть. Ми будемо за мир. Бо тепер мир буде в Раді. І це всі, хто був за Медведчука, в них ще це спротив, ах так, от ці фашисти знову нам переградили дорогу. Тобто така якась система, пояснення, які знайти дуже важко, конкретно. Як тоді, це вже, напевно, і питання це і піднімали, і оговорювали, але цікаво вашу думку почути. Як так сталося, що ми з вами знаємо ватні канали, проросійські канали, ми прекрасно знаємо, що цей обстріл телеканалу 112 був, по суті,
таким, знаєте, якимось таким залякуванням, це моя особиста думка, просто залякуванням і якогось такого, шоу більше схоже, аби звинуватити ще більше там Стерненка, проти якого і так там велика компанія йшла. Ось, до речі, ми бачимо ці кадри обстрілу. Знову ж таки, скільки раз ми це обговорювали, стріляли саме в букви і в 4-й поверх, де 112-го нема. Там страхова компанія взагалі тут знаходиться. Тобто от саме так знали. Але менше з тим. Як так сталося, що ці канали продовжують у нас працювати? Знову ж таки, невже така вже система законотворча, Міністерства інформаційної політики, Національної ради з питань телебачення, невже вона настільки гнила, що не можуть просто викорінити ці телеканали? Я тобі скажу простіше, вона не те, що гнила, її просто не існує. Не існує законодавчих механізмів по відбору ліцензій і зупинки мовлення. Коли сталася ця історія з натяком на телеміст, я подзвонила Юрію Артеменку, екс-голові Нацради з питань телебачення і радіомовлення, і ми з ним не раз про це говорили. Максимум, що можна зробити по відношенню до цих телеканалів, максимум, друзі, це їх оштрафувати. Ви спитаєте, наскільки? Там максимальний штраф 100 тисяч гривень. Що таке 100 тисяч гривень для телеканалу «Інтер» або для олігархічного каналу Медведчука? Це 2 зарплати. Або це, здається, там $500 там 10 хвилин ефіру коштує узагально для телеканалу. Тобто це, по суті, панти. Ось. Боятися варто цього? Ні. Це треба було робити і змінювати ще під час минулої влади. А ще поготів треба було зробити так, аби ці люди і не рипалися би сюди. Я про Медведчука і кампанію. Аби і не рипалися. А легалізація Медведчука останні 5 років призвела до того, що тепер кум Путіна у нас в Верховній Раді. Це взагалі важко повірити. І винні в цьому не тільки українці. Бо давай будемо з тобою відвертими. Південний Схід завжди був за партію регіонів. Звісно, більш схильний. Абсолютно. Тому, безумовно, ми можемо дивуватися і казати 13 тисяч загиблих, але в цілому Схід завжди був проросійський. І, на жаль, знову ж таки, повторюся, нічого за 5 років не зроблено. Але те, що авіасполучення існувало для Медведчука в Москву, для єдиного, ексклюзивно, те, що існували розмови кулуарні з Порошенко про щось з Медведчуком. До речі, до кінця не зрозуміло, що їх могло поєднувати, але люди, наближені до Порошенка, говорять, що таким чином це був посередник, бо спілкуватися напряму було важко, і посередник був знайдений, і те, що було навколо нього, це були відступні за такий посередницький зв'язок з Росією. А у мене виникає запитання, відступні за що? Про що таке міг домовитись Медведчук? І ми цього не бачимо, що треба було вчиняти все це. І я мовчу про левову частку його поплічників, справи проти яких не відкриті, і вони спокійно собі ходять Києвом, ба більше, зараз у нас вже вся плеяда. Портнов, Бондаренко, всі, Лукаш, всі себе вільно почують. І концерт Таїсії Повалій. Що ж ви мене, я тільки хотів проанонсувати це. Це жах, друзі. Яніно, аби завершити саме цю тему, мені режисери підказують, що знайшли саме той ролик, про який ви говорили, ваше звернення, фрагмент, ваше звернення щодо цього телемосту. Давайте подивимося і повертаємося обговорювати нашу улюблену Таїсію Повалій. Поїхали. Вітаю, Росія! Нам треба поговорити. Нам надо поговорить. Відверто. Я не можу. Це дайте мені таз, що називається. Ось так.
І розумієш, коли ти дивишся всі ці кадри, і потім ці пики «З нам треба поговорити», я дуже хочу, щоб в снах Василя Голованова завжди були ці кадри. От щоб він прокидався вночі. Я взагалі дуже добра людина, і я не бажаю зла. Але дивлячись на все це і на те, що він робив до того, я дуже хочу, щоб в його снах от були ці кадри з матерями, з обстрілами, з похованням на цвинтарях. Тоді мені здається, що до нього щось дійде. А наразі гроші вирішують багато що. Ну от на завершенні цієї теми спеціально вам показали цей ролик, який Ніна Соколова опублікувала. Ви на Фейсбуці у себе його і в Ні, Ютубі це так, YouTube канал. в Ютуб каналі так опублікували. Дякую вам за цей ролик. Насправді він дуже потужний. І от саме цих таких роликів, соціальних роликів, замість політичної агітації, що побудували 4 кілометри дороги або засипали ямку якусь там, саме такі ролики треба показувати. Це мій посил особисто до Міністерства інформаційної політики, або там наступного, і я не знаю, як буде наступне міністерство називатись, тому що пан Гройсман анонсував, що взагалі прикриє, і це буде якийсь там комітет і так далі. Ну, вже Гройсман нічого не вирішує. Ну так, менше з тим. Добренько, давайте перейдемо до ще однієї теми. Одна, яка мене спочатку сколихнула, а потім ми дуже з цього сміялися, а потім ледь не плакали почали. 55 їй виповнюється. Таїсія Повалій. Кошечка. Кошечка, нагадаю, 5 років тому вона втекла з країни, вона потім полишила партію регіонів. Подивіться, яка гарнюня на екрані. Таїсія Повалій. Дуже гарно, як для 55 виглядає. Гарно. Так, Пластика і хороша. дуже класно вона так само виглядала після анексії Криму, коли виступала дуже гучно на концерті, присвяченому Дням Росії. Крим російський, лучший город і так далі. Такі от лунали з її вуст слова. І вона дуже класно виступала в анексованому Криму, де, нагадаю, по сьогодні влаштовують обшуки в будинках кримських татар, в будинках проукраїнських активістів і так далі, і так далі, і так далі. Можна язвіть, скільки влізе, але 10 грудня в неї анонсований концерт в Палаці Ну, України. я і не заздрю, якщо чесно. Враховуючи на те, що 13% фріків проголосували за ту партію, яку ми вже знаємо, платформу «За життя» ж, вірно? Бо я їх трошки плутаю. Так, та вони там розлучилися. Так, то я певен, що Палац Україна буде забитий. Палац Україна буде забитий, так само, як і Палац Україна був забитий під час концерту Ані Лорак минулого року. І я нагадаю вам, друзі, Ані Лорак так само виступала на багатьох концертах, які за звитягу російської армії. І я чітко пам'ятаю цей день, коли був День військово-морського флоту, і Ані Лорак стояла на сцені під час заходу, який був присвячений Дню військово-морського флоту, і кричала: «Добрий вечір, Санкт-Петербург! Добрий вечір, мої любимі, з праздником!» І вона оце кричала, співала там, ну а потім прийшла в Палац України, який був, Олеже, вщент забитий людьми, які за нею скучили і прийшли на концерт. Такою є наша країна, дуже контрастна, на жаль. Мені знаєте, як це пояснювало, цей феномен? Що у нас інформаційних телеканалів 9% серед усіх, а серед цих 9%, здається, вже 6 чи 7 проросійські. Ну, з проросійським нахилом. Власниками якого є пан Медведчук і його соратники. От тому то і проблема, що, знаєте, що мене здивувало днями, буквально там місяць тому, чи навіть 3 тижні тому, до Києва приїздив Макс Корж. Йому коли заборонили в'їзд за часів Порошенка, в'їзд в Україну, тому що він відвідав тимчасово анексований Крим, окуповані території, а зараз йому знов цей в'їзд дозволили. Я думаю, може, і стільки було багато, навіть серед моїх знайомих, я не буду казати їх імена, я з ними теж говорив, навіть з 2 посварився, менше з тим. Я кажу: слухай, ти приїхала з Донецьку, вибачте, зі Слов'янську. Ти виїхала звідти, коли обстрілювали оці орки проросійські, твою домівку, ти виїхала в Київ, ти зараз проукраїнська, ти зараз працюєш в медіа, ти реально робиш, і дякую тобі за це, що ти робиш плюс, що ти ось своїм прикладом, так само як кримські татари, які виїхали з Криму, полишивши там все, тут, на безпечній території, роблять все можливе, аби повернути Крим. І от я й кажу, ти робиш все, за це тобі дякую, але ти ходиш на Макса Коржа, який у 15-му році виступав в Криму, в 16-му році виступав в Криму, там був Севастополь, потім Ялта, де він так само дуже гучно кричав: «Спасибо тобі, русский город, за те, що приїхав». А минулого року, 18-го, він виступав в Донецьку. В Донецьку, в якомусь місцевому клубі. Це не пояснити. Донецьк. Це не пояснити. Де? Знаєш, дуже яскравий приклад – це коли
І ось до чого я казав, вона ходила на його концерт і дякувала йому. Я кажу, ну як? Це ж твоя домівка. Це ж музика. Музика вне політики. Ну це бред повний, тому що музика не може бути поза політикою. Більше того, пан Богдан, який ходив на концерт Артура Пірашкова, це теж лютий треш. Але ще більш жахливо, от мені здається, що це настільки кінематографічно, утопічно і драматично, що це просто не описати словами, але думаю, що ви зараз собі візуалізуєте. Це мама, яка поховала свого сина, який загинув на Сході. І вона ввечері сидить сама вдома, сина фотографія стоїть з перев'язаною стрічкою чорною. І мама в цей час дивиться в комп'ютері серіал «Мінти» російський, розумієш? І дивиться серіал, в якому фактично висловляються ті, хто вкрав в неї сина, вбив її сина. Оце от тобі яскравий приклад. Це Україна. Ось так от поки що наші мізки влаштовані, що ми не можемо зрозуміти, хто герой, хто антигерой. І як з цим боротися. Може, ми переживаємо, все це причина того, що ми переживаємо часи Радянщини? Саме от, так. Насправді, І Зеленський яскравий приклад. Росія і досі так живе. Да. В Росії немає виборів, немає там демократії, це зрозуміло. Да. А можливо, є, ну, вибачте за цинізм, але маленький плюс все ж таки є, що все ж таки якась притомна частина суспільства українського все ж таки от від того у нас і ці конфлікти міжособисті і незрозумілості, чому 13% до сих пір існують з такою позицією. Можливо, саме це і є якийсь переломний момент? Тому що одні ще лишилися в Радянському Союзі, в Комсомольській, а інші вже на підступі до Варшави. І от в тому то й велике питання. Але в чому позитив? Я знову-таки повторюся, мені здається, що це останнє коло очищення. І Зеленський же сам, по суті, постсовковий чоловік, який ще не зміг, незважаючи на гроші, статус і подорожі, і розвиток, я впевнена, саморозвитком він займався якимось елементарним. Він ще не перейшов в статус європейця сам внутрішньо. Що говорити про його оточення і про людей, які його обирають. Зеленський – це серіал «Свати» в яскравому розумінні цього слова. Я згадую, от зараз прямо при вас Ютуб пролистую. Андрій Куликов, здається, про це сказав, що Зеленський, по суті, і є сам «Русський мір». Бо саме він от є автором ось цих фільмів. Так, я зараз не знайду, на жаль, от тільки ви сказали і згадав. От до чого я вів так само, що, можливо, проблема ще вона приховувалась ще дуже-дуже довго за початок війни російсько-української, а не, як там пишуть деякі навіть, це Роман Скрипін опублікував у себе в Фейсбуці, фотографію, скрін зі своїх же коментарів під якимось постом, де якийсь діючий народний депутат назвав українсько-російською війною. Хочу всім сказати, у нас російсько-українська війна, тому що Україна не нападала на Росію, не окуповувала Кубань, Ростов-на-Дону і так далі. Тому це також дуже і дуже важливо. Завершуючи про Таїсію Повалій, мені була цікава просто думка. Я розумію, що наш Фейсбук не можна вважати, ну, телеканал ОТР не можна вважати за... Репрезентативним. Так, ну, не можна сказати, що там от зібрані всі думки, зрозуміло, що там більш притомна частина людей, і це відповідає цим опитуванням, які ми зараз бачимо на екрані. Чи радієте ви анонсованому концерту Таїсії Повалій у Києві? 2500 людей взяли участь у цьому голосуванні, з них 98% вважають її зрадницею, і що це все зайве, а 2% так кажуть, що її не вистачало взагалі. Взагалі треба позбавляти громадянства тих виконавців, які виступають на території Російської Федерації зараз. Я про це абсолютно сміливо кажу. Кажуть, що частина цих виконавців, мовляв, допомагає приховано українській армії. А що приховано? Грошей хочеться більше. Тому що якщо скажеш, що допомагаєш, тебе там десь забанять, на корпоративне не покличуть. Ну, це позиція брехуна, підлабузника і труса. Тому я вважаю, що таких, як Повалій, треба позбавляти громадянства. І тоді хай приїжджає в гості на сало і їде назад. Але, знаєте, аби не бути таким прямо ж негативним, я згадую нещодавно акцію. Реально, ну от мені... аж гордість перла від того, що реально громадськість перемогла. Пам'ятаєте цю ситуацію з Портновим? Яким членом його призначили в університет Тараса Шевченка? Його професором. Його відновили на посаді професора університету Шевченка. Громадськість стала, студенти. Вмить просто все розірвали. От яскравий приклад. І мені здається, що враховуючи на те, що до Портнова, а Портнов, ну, не будемо враховувати, він не такий популярний серед людей,
як Таїсія Повалій. І я гадаю, що притомна частина так само ще покаже і якусь акцію влаштують, якщо вона сама не скасує цей концерт. До речі, квитки вже продаються, я бачив, так само і перевіряв, і все актуально, вже все зарезервовано, і Палац Україна вже готовий приймати таку шановну гостю. Пані Ніно, у нас лишається трошки часу. Я обіцяв і вам, і нашим глядачам показати частинку анонс, можна так сказати, проекту «Вечір з Ніни Соколової». Чому саме я ще раз хочу на це наголосити? Ми, нагадаю, в контексті Міністерства інформаційної політики говорили про блогерів, яких реально ніц не вистачає у нас в українському сегменті YouTube. І от один з прикладів, не посоромлюся сказати, Ніна Соколова, яка і так само, я просто чому так певно кажу, здається, я був 16-м глядачем, який подивився вашу першу програму. Ми з Зайдером Муждабаєвим разом це дивилися. Так, ось тут сиділи в коридорчику. 16-м, зараз же там сотні тисяч. Дивимось анонс, повертаємось до обговорення. Меня беспокоит война. Я сам воевал во Вьетнаме. Я ничего не знал об Украине, пока не пообщался с Путиным. Браво! Вот есть ощущение, что эти 13% об Украине тоже узнали от Путина. Регионалы, как обычно, победили в Донецкой и Луганской областях. И это никого не удивило. А меня удивило. И всегда удивляло, как люди, на чьих глазах эти батины-старатели 28 лет вымывали из региона золотые батоны, довели Донбасс до нищеты и без войны. І знову ж таки, в продовження цієї теми, що не подивилися анонс нової програми «Вечір з Ніни Соколової». І до чого я це кажу? Знову ж таки, від вас цікаво почути рецепт подальший. Вибачте, чи можна так сказати, що просрали інформаційну війну, я не знаю. Вибачте за грубість, але давайте фактово. Давайте вже все як є. Чому там гріха таїть? Ваш рецепт відновлення інформаційної не війни, я не можу це сказати, тому що на нас напали, а інформаційного, бодай, спротиву. Буквально там 3 пункти, що б ви зробили. На законодавчому рівні має бути зобов'язання з боку Нацради з питань телебачення, радіомовлення створювати продукти на українському телебаченні, незалежно від того, це приватний канал чи державний, має бути зобов'язання. Квотне зобов'язання. Це має бути ухвалено в стінах Верховної Ради. Другий пункт. Володимир Зеленський оголосив, що це буде рік масштабної антипропаганди. Поки що в ракурсі з червня місяця телевізійних програм, створених паном Зеленським і його компанією, це програма, яка розповідає про звитяги пана Зеленського за попередні місяці, веде її росіянин Валерій Житков. Це аналог програми «Москва, Кремль, Путін» нині зараз в Україні. Подивіться, друзі, це треш ще той. Третій момент, про який мені хочеться сказати, це блогери, які ще не знайшли в собі сміливості, також журналісти, які ще не знайшли в собі сміливості створювати продукт на кшталт нашого, але в іншому ключі. Можливо, не так дорого, бо цей продукт досить дорогий. Він коштує кілька тисяч доларів один випуск. Таким чином, якщо, наприклад, ти або Ейдер, або там, не знаю, Таня Даниленко, або ще хтось, якого я ще не бачила, там зайдуть в ефір, сядуть перед камерою і будуть говорити про те, що набрехали про нас минулий тиждень, а будуть говорити правду про Україну. Таким чином, мені здається, що цього відео стане більше, і обсяг глядачів, які будуть натрапляти його повсюди через масштабні поширення, стане більшим. Але, безумовно, я все ж таки схиляюся до державного рівня. У нас поки законодавчо щось не заборониш так само, як і не заохотиш, не зобов'яжеш. Тобто тільки зобов'язання може гарантувати нам вплив. І, безумовно, голосування за кошти, які мають бути виділені, не знаю, чи буде існувати Міністерство інформаційної політики, але впевнена, що буде, з огляду на те, що Зеленський обрав цю стратегію. Тому заохотити грошима, створювати подібні продукти, і, зокрема, на каналі дочірній до Зеленського 1+1. Там немає жодного продукту, який розповідає про антипропаганду. Жодного. Тому карти в руки. На жаль, маємо констатувати, що у нас дуже мало журналістів, до яких ще високий рівень довіри. Їх реально можна порахувати на пальцях. Їх, на жаль, дуже мало. І також хочу повністю погодитись із вами, що я б реально мотивував якимось чином реально тих журналістів, які попри те, що скрутна ситуація, що можливо так нелегко зараз в українському медіапросторі знайти роботу, але вони просто встають і йдуть.
наприклад, Зіка, наприклад, 112, Ньюзвану і так далі. Тому так, я тут з вами повністю погоджуюсь. Дивіться, у нас лишається 2 хвилинки до кінця ефіру. Ми знайшли, відкопали дуже-дуже старе відео Лесі Подерев'янського. Це я просто дуже обожнюю, це просто класик. Це відео датоване 2015 роком. Але Лесь Подерев'янський його опублікував і написав «Нині актуально». Дивимось і повертаємось до студії. Все просрав сьогодні. Тепер поразку проаналізуй. І щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку. Хоча, навіщо цю дурню робити? Он бджілки прилетіли. Зищать так лагідно. Бешкетниці. Не можна кинути їх на призволяще. Бо злий відміть їх буде гвалтувати. Ну а ганьба, а честь. А ну його давай саке. А ну його Моя туди любов. ж. Давайте, вас немає, да? Мене нічого? немає, можеш Ну, мені трошки налити. Давайте. Дякуємо, Лесь Подерев'янський, за те, що ви такі є. Це був, хотів сказати, вечір з Яніною Соколовою, але да, це був вечір з Яніною Соколовою на З АТР. Олегом ми разом сьогодні. Так, але були разом. І дякую вам дуже за те, що ви тут були, за те, що ви... Дякую, що запросили. Друзі, Крим – це Україна. Я вболіваю всім серцем за вас. Дякую, що дивитесь вечір. Ми все читаємо. Я із нетерпінням чекаю, поки ми знову будемо разом, тому що Крим – це одне з найулюбленіших місць моїх в Україні. Ви прекрасні, ми з вами, тримайтеся. І завтра о 22:20 вечір з Яніною Соколовою, окрім, раніше він буде у вас на YouTube-каналі, а у нас вже після вашої прем'єри буде на АТР. Не пропускайте, звісно, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, дзвоніть, пишіть, як то кажуть, надсилайте гроші. Дякую вам, що були з АТР і дякую, що довіряєте. Крим – це Україна. Щасливо.